Навіть у воєнний час Рахівська громада працює над покращенням інфраструктур. Все, аби місцеві мешканці та гості громади мали змогу пересуватися комфортними шляхами без вибоїн. Так, впродовж минулого тижня вдалося здійснити поточний та ямковий ремонт на 8 вулицях. Протягом тижня ми зробили поточний ремонт 8 вулиць міста Рахові. Це Вербник вулиця, на якій ми зараз стоїмо. Це вулиця Івана Франка, Попенка, Карпатська, Богдана Хмельницького, Буркут і Шевченка. Реконструйовані шляхи потребували ремонт, тому провести роботу було вкрай необхідно, зазначає заступник міського голови. На деяких ділянках вулиць ямковий ремонт не був результативним, тому клаптик дороги, що найбільше потребував реконструкції, відремонтували капітально. Поточний ремонт, де на дорозі вже були вибоїни, які треба було вирізати, підлатати, під асфальтом вирівняли поверхність. Ну і той, оцей кусок дороги, який ми зараз стоїмо, великий участок, тут вже були вибоїни настільки великі, що не було що вже робити. Ми просто повністю закрили його асфальтом. Як бачите, це десь біля 100 метрів, може трохи більше, дороги, яку відновили повністю. Загалом на реконструкцію з міського бюджету виділили близько 1 мільйона гривень, інформує Петро Бочкор. Це кошти міського бюджету, ми виділили більше мільйона гривень. На ці 8 вулиць з кошти міського бюджету ми освоїли буквально напрочуд тижня. Фактично розпочали роботи напротяг тижня. Вчора закінчили якраз свій останній кусок роботи. Наразі ті роботи на вулиці асфальтні, де були ямкові, ми виконали в повному обсязі. У міській раді повідомляють, що як тільки з'явиться можливість, планують і надалі проводити усі необхідні роботи для покращення стану їх територіальної громади.